Друзі, запрошую вас провести вихідні на озері Пісочному. Озеро Пісочне – карстового походження у Шацькому районі Волинської області. Загалом, серед решти озер Шацького заповідника, це озеро має безліч переваг. Воно тепліше, до нього хороший під'їзд, тут багато облаштованих піщаних пляжів. Тут не буває високих хвиль. Вода озера має лікувальні властивості, вона містить гліцерин та іони срібла. Неодмінним плюсом озера є його розміщення. Воно знаходиться серед лісів, тут завжди пахне хвоєю, дуже багато грибів та ягід. Озеро льодовикового походження та вражає своєю красою та прозорістю води. Назва озера виникла завдяки піскам, які сформували тут красивий берег і піщане дно. Озеро входить до охоронної території Шацького національного природного парку і належить до пам'яток природи України. За легендою, колись Полісся було морем, а в ньому плавали кити. Потім море висохло і найглибші місця стали озером, а кит став острівцем на озері Світіс. Той, хто хоч раз занурився у кришталеву воду Шацьких озер, відчуває дуже велику і світлу радість і буде знов і знов повертатися у цей прекрасний мальовничий край.